Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу. Естонська розвідка каже про 3-місячні запаси. Це вже стратегічні резерви. Ми уражаємо такі запаси Росії, які вона готувала на довготривале ведення бойових дій. Чи можна таку тенденцію уражання складів із боєприпасами вже назвати новою віхою у цій російсько-українській війні? Ну, в першу чергу, ми говоримо про найближчі періоди, ми вже перейшли до нової стратегії ведення війни. Раніше це дійсно були захищаючи наші кордони, знищуючи резерви, ми ще не проводили і контратаки, і такі потужні удари. Ера розпочалася ударами якраз по аеродромам, відповідно стратегічного рівня, пам'ятаємо, туди долітали дрони, пошкоджували інфраструктуру, тактичні аеродроми і склади з кабами. І зрозуміло, це велика операція на Курщині. Оце якраз формує вже нову стратегічну модель, яку Росія не прораховувала, і зрозуміло, що вона не очікувала таких ударів. Надзвичайно важливо в цій стратегії – це удари по стратегічним якраз об'єктам зберігання ракет, відповідно кабів, іноземних балістичних ракет, типу корейських, і сьогодні вже говоримо іранські, склади до боєприпасів зенітно-ракетних систем, які створюють проблеми нам на фронті, і якраз наближених містах і селах України до фронту, і склади якраз озброєння техніки, і особливо боєприпасів до них, які використовуються на фронті. От сьогодні якраз стратегія нанесення ударів по тим об'єктам, які мають дійсно надзвичайно важливе значення, тобто стратегічний запас збройних сил, який вони зберігали за 500-800 кілометрів, там, де навіть не передбачалося, що ми задіємо такі потужні сили і удари. Але ми прийшли до такої стратегії за рахунок не іноземних ракет, які ще не маємо дозволу бити до 300 кілометрів, а тим більше вони далі знаходяться. А якраз наші новітні дрони, які мають не тільки назви, наприклад, чи паляниця, чи відповідно інші системи, я прямо так скажу, це балістичні дрони, які б'ють до 2000 кілометрів раз і несуть боєзаряд до 400 кілограм, 2. Це те, що має нанести удар потужний по любому воєнному об'єкту, тим більше по складам, які формувалися з легким прикриттям. Деякі були системи, наприклад, ті ж Тверській області, які захищали начебто і від ударів не тільки авіації, а навіть і тактичними ядерними ракетами. Але направду показалося, що цього немає, неготовність. Велика частина знаходилась на повітрі або невеличких укріпленнях. І зрозуміло, величезна детонація не допомогла їм перекрити якісь сектори для того, щоб там не відбувалися вибухи. Тому якраз стратегія нищення вже арсеналів, які мають таке велике значення, до, наприклад, 30 тисяч тонн, або в інших місцях 3 тисячі тонн. Це вже сотні тисяч різних типів боєприпасів. І що важливо, тут ми зменшуємо можливості нанесення ударів по цивільному населенню України. Це раз, наприклад, ті ж корейські балістичні ракети аж до Львова, що створюють проблеми. Відповідно, використання різних, так сказати, вистрілів для тактичних завдань, це для авіації, які наносять удари і по містам, і селам, і по нашим військам. І, зрозуміло, проводити бойові операції на фронті. А це зенітно-ракетні системи, це урагани, це смерчі, це якраз ті системи, які сьогодні використовуються дуже активно і масовано. І, зрозуміло, це для артилерії, бронетехніки, це весь комплекс, вся лінійка, я прямо сказав би, боєприпасів, які тепер вони не будуть використовувати або будуть використовувати в обмежених кількостях. Уже такого паритету, як вони говорять, умовно, в лапках, 1-6, що вони мають, не буде. І вже навіть 1-2, зарахуємо таких ударів, точно буде зменшено. Ми вже матимемо паритет 1-1, максимум 1-2, але ми матимемо високоточні якраз і боєприпаси, і ракети. А вони ті, які поставлялися ще в радянський період або пострадянський період. І це вже будуть переваги на фронті. І вже для проривних операцій вже дуже складно буде згенерувати велику кількість боєприпасів. Як вони говорять, немірено, щоб поливати нас вогнем, цього вже точно не буде.
Пане Миколо, коли Іран передавав балістичні ракети Росії, то це не на жарт занепокоїло наших західних партнерів. Вони почали вводити санкції, вони почали активізовувати розмови знову про дозвіл бити нам далекобійною зброєю вглиб Російської Федерації. А як яку роль могли виконати західні розвідки ось в цій операції по ураженню російських складів силами оборони України і загалом скільки їх ще може бути на території РФ? Першу чергу оперативна інформація, яку добувають якраз наші партнери розвідки Британії, США, Німеччини, Франції, ряд інших країн, які конкретно дають, що досягнуто російським керівництвом з іранським, які заключені контракти по поставці і дронів різних типів, і тим більше ракет, не тільки малої радіуси дій 120 кілометрів, а й до 800 кілометрів, які терміни поставки, яка логістика буде, наприклад, через той же Каспій, і зрозуміло, це розміщення цих систем в Росії, от, а це вже і агентурна, технічна розвідка, космічна, яка контролює, де це буде, переміщається і розміщається, і зрозуміло, геолокація для нанесення туди ударів. От сьогодні ми говоримо про те, що переміщені ракети іранські, а пускові установки не переміщені. А це вже в зв'язку з тим, що потужно США, європейські країни і ряд інших країн, навіть Арабського Сходу, які контактують з Іраном, чітко попереджують, що буде поставка особливо пускових установок, це вже буде потужний протидії економічного формату, заблокують всю енергетику, а Іран її поставляє в основному контрабандно, а це фактично перетворить економіку Росії, Ірану, надзвичайно слабку, а можливо повний дефолт і повний провал. І зрозуміло, це оперативні операції, це знищення цих же ракет, це знищення складів боєприпасів, місця їх консолідації. Можливо, це буде ідентифіковано, що це західні спецслужби. Будь говорить, що це Ізраїль, як він проводить операції, але це в єдиному ключі знищує загроз і як Україні через російські поставки, так і Ізраїлю через прямі удари або поставки якраз терористичним організаціям. Тому тут ми союзники, і Іран це розуміє. Така консолідована позиція Заходу може нейтралізувати їх військові, оперативні, якраз економічні, енергетичні зусилля. І зрозуміло, економіка Іран точно не витримає. Але для цього потрібно послідовні дії, якраз і розвідок, і фінансово-економічного блоку, дипломатів, і це якраз працює. Потужний тиск на Ірані має багаторічні якраз можливості проводити такі операції, змушувало Іран відступити. І зараз, поки не поставка якраз пускових установок для цих ракет, практично обмежує їх використання. Росія їх не може використати, тому що нема чого пускати. А ми вже тримаємо якраз під контроль за рахунок того, що бачимо, куди вони перемістилися. І вони можуть переміститися тільки до 120 кілометрів до наших позицій. А це в зоні враження і наших безпілотників, і наших ракет, і ракет якраз наших партнерів, які б'ють до 300 кілометрів. Тобто це якраз той формат, який ефективно не спрацює проти нашої оборони. Пане Миколо, ви у своїй відповіді зазначали про те, що подекуди вони свої артснаряди просто залишали під відкритим небом. І це дозволило нам настільки ефективно і потужно уразити їхні склади. Що вони будуть робити зараз? Чи зможуть вони в екстреному порядку якось добудувати укриття для цих складів? Перемістити, якщо це можливо? Які будуть подальші дії ворога? Ну, я просто знаю це реально, а не тільки з розвідданих або теорії. Це десятки кілометрів складів і ящиків, які там лежать під відкритим небом. Якимось чином закопати, да, будуть пробувати закопати перше. Ну, це не вирішення питань від ударних дронів, наприклад, тим більше ракет. Оце однозначно їх достане. Тим більше ми знаємо, де ці склади знаходяться. Десь їх переміщать вагонами, то я прямо скажу, скільки їх є, перемістити дуже складно. Це для цього треба мінімум півроку і більше. І тому ефективно приховати їх, перемістити або закопати, а тим більше такі потужні укріплення зробити, це неможливо. Тому будемо шукати якраз, і або маємо дані про геолокації якраз цих складів, і це послідуючі цілі щоденно. Бачимо вже, ми їх нащупали, прямо так скажу, і вже проводимо удари практично або кожен день, або через день. І саме головне, з великим результатом. І те, що я говорив, що захищеності немає, це якраз показує наслідки нашої великої роботи спецслужб,
які дійсно завдають колосальних ударів Росії. Це буде продовжуватися далі. Я ще раз кажу, не перемістити склади. А навіть якщо ми говоримо там, що переміщають інші об'єкти, щоб не при дачі дозволу американцям, наприклад, або британці бити по їх територіям, вони до сили не переміщають. Ні склади, ні аеродроми, тому що аеродром перемістить, це треба перемістити з літні полоси, це системи забезпечення, це ангари, це величезні приміщення для тих же складів, для тих, які будуть відповідно концентрувати каби або ракети для літаків. Тобто це величезна проблема. Тому чим швидше ми освоїмо якраз удари по цим складам, по аеродромам і пусковим установкам, тим ефективніше ми знецінимо їхні удари як по людям аж до Львова, так і по нашим солдатам, які воюють на фронті. За ось цей тиждень, що вже минає, три склади було уражено силами оборони, і це колосальні збитки для ворога, величезні були схорони боєприпасів. Три – це вже говорить про певну тенденційність, про певну методичність. Чому саме зараз ми почали активно уражати російські склади? Чи це означає, що у нас є уже настільки великий запас дронів, безпілотників чи інших засобів ураження, що ми можемо собі дозволити такі нальоти? І чи варто очікувати в майбутньому таких же уражень, в найближчій перспективі і у великій частоті? В першу чергу, ми говоримо вже багато, навіть у вашому ефірі, місяці, а то й роки, що треба, щоб ефективно нейтралізовувати удари по нашим військам, по нашим, так сказати, населеним пунктам, треба бити якраз по їм вогневим точкам, по складам, по пусковим установкам, по аеродромам. Оце основні об'єкти, які знецінять зусилля ворога і зменшать потенціал ведення наступальних операцій, або, може, знецінять порядки. А з іншого боку, величезно створюють проблеми для відтворення, для економіки, для регіону Росії. Це ще одна величезна проблема, коли там все вибухає, все летить, якраз величезні дестабілізації в самому регіоні, і це викликає ще протести людей. Тому в даний момент це дуже важлива тактика. На кінець ми до неї прийшли. Хоча і раніше було можливість збити. Не так сильно, не так багато, але ж пам'ятаємо, десь рік-півтора назад долітав до Москви, за Москву. От я рахую, рекомендую нашим військовим, це їх справа вирішувати Генштабу, щоб бити якраз точково по тим об'єктам, які дійсно будуть нейтралізовані стратегічного рівня. Оці склади – це один із прикладів, поряд з тими об'єктами, що я сказав. Це нейтралізує миттєво і створює передумови, що буде величезний дефіцит. Відтворити їх на заводах неможливо швидко. Тому я рахую, що перехід на кінець до тих територій пов'язано з тим, що ми стратегічно на них переорієнтувалися і зрозуміло збільшує кількість наших дронів, які їх достають, ракет уже середній дальше, їх небагато, але вже є. І на окупованих територіях це використання поки іноземних ракетних систем, які також б'ють по складам, по аеродромам, по пусковим установкам, по концентрації, наприклад, тих же боєприпасів, наприклад, в тому же Криму, 5 аеродромів. Зараз поки 3 діючі, але там же обов'язково треба, щоб вони піднімалися з бойової частини. А для цього склади боєприпасів. Тепер б'ємо іноземними засобами по всій окупованій території. Це Крим, Херсонська, Запорізька, Донецька, Луганська, Харківська область. Це нищучи, що там є. А нашими засобами б'ємо по території Росії. І якраз це вже стратегія буде знецінити ворога системно. І як при фронтовій зоні, так і на дальніх місцях, де великі арсенали вони ховають. У Криму, до речі, перед нашим етером була ракетна тривога, ракетна небезпека. Будемо очікувати на якісь результати і будемо сподіватися на те, що це також була якась операція наших сил оборони. Про ракети західні, якщо ми вже почали говорити, і про ті цілі, які вони можуть уражати. Можуть дозволити Україні бити Storm Shadow вглиб території РФ, але нікому про це не сказати. The Times з посиланням на західних дипломатів пише, що США та Велика Британія мають намір схвалити використання ЗСУ ракет Storm Shadow для ударів по Росії. Джерела The Times стверджують, що цей дозвіл можуть дати наступного тижня під час Генасамблеї ООН, але зроблять це не публічно, щоб не дати Росії можливості підготуватися до атаки.
Ну, розмови ці тривають уже давно, уже і Путін навіть публічно говорив і залякував Захід, якщо вони дозволять це зробити. Складається навіть враження, що росіяни уже роблять такі заяви, нібито змирилися з тим, що це рішення уже 100% ухвалене. Але чи зможемо ми застати Росію зненацька, коли вже давно говоримо про те, що Захід має нам дозволити бити вглиб Росії? Перше, я говорю про комплексні удари нашими іноземними засобами. Наших на порядки більше. Якщо ми говоримо про дрони, це тисячі і вже сотні тисяч дронів. А, наприклад, Атакам, Storm Shadow або Скальпті – це десятки. Ну, мова до сотні. Тому на порядок нас більше, і ми можемо бити до 2000 кілометрів без ніяких дозволів. І треба ставку робити на цей формат. А то ви дуже, так сказати, акцентовано, що тільки іноземні. Іноземні – це тільки додаток. Да, високоточні. Вони повинні мати можливість бити по російським територіям, але це плюс до основних ударних груп. Тому що, ми ще раз кажу, це тисячі і сотні тисяч дронів, а не десятки або сотні. Це зовсім інший порядок. І тим більше щоденно і масовано може проводитися. Тому давайте змінимо стратегію, щоб є своїми засобами щоденно по всім складам аеродрому, пусковим установкам і пускам шахедів, вони не піднімуться просто. А паралельно ще додатково будемо просити наших партнерів. І в практиці якраз допомог є таке, що допомагають, якщо по замовчуванню. Тобто дають дозвіл, але офіційно про це не об'являють. Особливо Росія, ну, не була там неочікувана. Вона давно очікує якраз ці ракети. Це в зоні діяльності. Вони вже зробили географію, куди вони достануть, і військові об'єкти. Тому що вони вже мають розвідну інформацію, Росія, про те, що буде дозвіл неофіційний, але тільки відносно військових об'єктів. Аеродроми, склади боєприпасів, концентрація військ, центри керування. От, хоча, згідно принципу міжнародного права і національних законодавств США, Британії, от, відповідно, Франції, ті, що можуть надати нам дозвіл, і да, Франція надає, це об'єкти терористичної діяльності, які здійснюють теракти кожен день і кожну ніч проти мирних громадян. Тому що, згідно їх законодавств, США, Британії, європейських країн, вони зобов'язані боротися з тероризмом і знищують терористів. А тут вони ще якісь дозволи просять, ми просимо них. Вони зобов'язані це робити самі. А тим більше нам дати можливість це робити нашими можливостями. Тому я думаю так, буде вичислено якраз об'єкти, які ще залишилися в зоні діяльності іноземних ракет. Якраз це військові об'єкти, бази, склади, те, що ми говорили, пускові установки, аеродроми, які ще не переміщені. І ми їх будемо бити іноземними засобами. А іноземці нам не будуть говорити, що ми дали дозвіл. І з другого боку, більш далекий формат, це буде наші якраз можливості, про які ми тільки що говорили, це широкий фронт ударних сил. Тобто зараз буде декілька ешелонів. Іноземні – це середній близький радіус дій, наші – це глибинні стратегічні об'єкти на території Росії. Ось, до речі, є свіжа заява Рустема Умєрова, міністра оборони України. Він відзначає річницю свою на посаді міністра оборони і давав велике інтерв'ю у телемарафоні. Говорив, зокрема, про дозвіл бити вглиб Росії. Каже про те, що партнери жодного разу не казали, що це неможливо. Тобто, ніякого спростування, ніякої заборони не було. Ба більше, коли приїжджав британський посадовець до нас перший раз у Київ, то навіть говорив, що британськими Storm Shadow можна бити. Далі там були різні різночитання, трактування його слів, переклади, що нібито поспішне рішення. Але все-таки, на вашу думку, чи посприяє візит Зеленського у Сполучені Штати уже фактично тому, що ми будемо комбіновано атакувати Росію і власними дронами, і західними ракетами? Всі рішення і відносно дачі дозвілу на удари ракетами по території Росії, і відповідно план перемоги, він готується зарані. І не просто презентується президентом там на асамблеї або під час зустрічі з президентом США. От це, я вже такий наївний підхід, що принесли план або там дали дозвіл, це домовляться. Все опрацьовується глибинно, тому коли прем'єр Британії, який новий приступив, він сказав, що да, дали дозвіл. А тоді міністр оборони, всі інші сказали, та ні, почекаємо, нам ще треба розібратися. Чому? Тому що приступив новий уряд. І концептуально, і інше треба визначитися перспектива. Тому кожна складова, якщо ми говоримо, і бойова, і ракетна, і дозвіл, це опрацьовується на рівні Міноборони, спецслужб, дипломатії, впливових відповідно спеціалістів різних типів,
і тоді приймається рішення. А вже як вінець сказати, де президент, якщо це готово буде, підготовлено системно, глибоко, професійно, а тоді під візит вже може бути дана така, такий дозвіл. Не офіційний, а по деяким позиціям по зброї, наприклад, по чомусь іншому, і офіційно. От, ще раз підкреслю, якщо така готовність буде підготовленими засобами або спеціалістами, це буде великий виграш для нас. От, тому чекаємо. Я думаю, що ця робота велась і проводилася вже до самого візиту. Якщо це так, то в нас дійсно вже буде реальний дозвіл і будуть реальні додаткові можливості. Ось чого ми іще чекаємо від Вашингтона на наступному тижні. Сполучені Штати наступного тижня оголосять про великий пакет військової допомоги для України. Про це пише CNN. Цей пакет суттєво перевищить за розміром попередній, який у середньому встановили близько 200 мільйонів доларів. Він включатиме артилерійські снаряди, засоби ППО і інше озброєння, яке має вирішальне значення для ведення бойових дій. Однак, згідно із даними CNN, можлива затримка поставок через нестачу зброї на складах Пентагону. Reuters із посиланням на свої джерела пише, що розмір нового пакету озброєнь для України становитиме 375 мільйонів доларів. До нього увійдуть патрульні катери, боєприпаси для реактивних систем залпового вогню «Хаймарс», артилерійські снаряди калібру 155 та 105 мм і інші озброєння. Президент, до речі, буде в неділю, можливо, в понеділок вранці за нашим часом на заводі американському, який виготовляє 155-міліметрові снаряди. Ну і що цікаво іще з цього пакета, про те, що пише політико, що нам можуть передати каби AGM-154 для запуску із F-16 з дальністю ураження 130 кілометрів. Що б ви відмітили із цього пакету, який ще не оголосили, який лише анонсується, але щоб нам могло допомогти в найближчій перспективі і здивувати ворога? Ну, перш через це дійсно ударні можливості каби, яким ворог нам створює проблеми постійно, а тут удари з F-16 і навіть деякі можуть з наших інших типів літаків запускатися, це одна із переваг повітрі. І удари по якраз по і середнім, і ближнім тилам ворога, і фронтовій зоні. Друга складова – це касетні боєприпаси, які можуть знищувати сотні буквально представників ворожих сил в окремій, так сказати, ділянці фронту. Це підвищує ефективність і знищення, і оборону, а тоді наступальних операцій. Це, зрозуміло, всі типи озброєнь боєприпасів, починаючи від Абрамсів, якраз різних типів БМП, систем, так сказати, радіолокації, радіоперехоплення і особливо стратегічного рівня 6-го покоління – це проти і балістичних ракет, і дронів, які можуть сажати або дезорієнтувати і ракети, і дрони. Це дуже ефективна модель тоді протидії якраз і дронами, що б'ють по людям і ракетам, і, зрозуміло, по військам нашим. Тому такі типи якраз 6-го покоління повинні бути вже на озброєнні у нас. Американці цього бояться. Бояться передавати технології, от, остерігаються Росії, остерігаються, що десь попаде їм якраз новітні розробки. Це, на жаль. От, друга ситуація була дуже покращилася, як ми мали вже такі ударні системи, як томагавки, от, які дійсно могли б знищувати цілі підрозділи ворога, і далі могли б створити передумови для переможних наших операцій стратегічного рівня. Оце те, що США має на складах, немає ніякого дефіциту, вона і береже уже десятки-десятки років і не використовує. Використовувати тут – це передумова якраз і захисту не тільки України, а захисту в цілому і демократичного блоку, і НАТО, яке не буде тоді воювати, як сказали всі очільники, кандидати президенти, що тоді не будуть гинути американці, тому що українці зроблять свою роботу. Давайте ми зробимо. Тому цей пакет, він повинен бути набагато розширений, я прямо кажу. Особливо за рахунок вистрілу до ракетних систем, до літаків, як ми сказали, відповідно, касетні боєприпаси і бронетанкова техніка. Пане Миколо, а наскільки великі, направду, у Пентагона запаси зброї? Тому що ми часто чуємо із брифінгів американських, там, де кажуть, що ну, у нас має там залишатися на складах певне озброєння для нас, тоді ми зможемо щось передавати нашим партнерам і Україні, зокрема. То чи є у Сполучених Штатах запаси на майбутній рік іще ведення війни України проти Росії?
Сполучені Штати є запаси, 20% США запаси, Британії, Німеччина забезпечить повністю всі потреби Збройних сил України. От тому реально треба відноситися. Ці запаси є, але треба, щоб вони реально розблокували. І тоді буде реальний перспектив успіху на фронті України, а тоді перемога в цілому. Про ось ці керовані авіабомби ще хочу повернутися, які зможуть запускати із американських винищувачів, які ми вже маємо у наявності із F-16. Ще раз нагадаю глядачам, що ми говоримо про КАБи, або як їх іще називають, ракети, але це більше схоже все ж таки на керовані авіабомби AGM-154J-SOW. Їх зможемо ми запускати із F-16. З дальністю ураження 130 кілометрів. Ну і політико пише про те, що ми можемо отримати уже ці снаряди, авіабомби у новому пакеті допомоги, який, як очікується, завтра Сполучені Штати анонсують пакет на $375 мільйонів. Ну, дякуємо ми на цьому наразі пану Миколу Маломужу за те, що долучився до нашого етеру за таку вичерпну розмову. Нагадаю, Микола Маломуш, генерал армії України, голова служби зовнішньої розвідки України 2005-2010 роках, долучався до нашого етеру.